Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 26 червня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочкові. Достиг перший із моїх персиків сорту Spring Gold. Минулого року було сигнальне плодоношення, декілька плодів було цей рік. Штук з 30, а може й більше є. Погода була мінлива, то тепло, то холодно. Розмір не набирали. А зараз стало тепло. Набагато стало тепліше і відразу почали дозрівати. Даний сорт у мене дозріває самий перший. Маю ще Early Crest, але в цьому році плодів нема. На наступний рік, мабуть, буде перше сигнальне плодоношення. Даний сорт персика замовляв у Юрія Кривов'яза. Кому цікаво. От зараз візьму декілька плодів, які м'якші. Зірву. Персики, нектарини обриваються поступово, поетапно. Відразу не дозрівають усі. Ось такі плоди. Зараз важимо, бо того року якісь були малі. Дуже красиво виглядають. Мають красиве забарвлення. З носиком. Трошки розповім про даний сорт. Це персик Spring Gold. Раннього терміну дозрівання персик. Дозріває кінець червня, початок липня. Минулого року я знімав відео 3 серпня. Зараз 26, в цьому році 26 червня почав дозрівати. Як це перші плоди, дозріває поетапно. Заявлено, маса має бути 120-170 грам. Американської селекції даний сорт. Такий він необичний. Цікаво забарвлення. Так, вага 73-77. Минулого року були начебто по 40 до 50 грам. Ну, в цьому році більші. З кожним роком сорт буде набирати все більших розмірів і більш красивіша буде форма, забарвлення і смакові властивості набагато покращаться. Третій-четвертий рік, тоді тільки будуть настоящі смакові властивості. Плоди середнього розміру. Мають яскраво-червоне забарвлення. Оцей носик такий цікавий. Гарний зовнішній вигляд даного сорту. Я коли зірвав ніс його, то аромат такий, ну як то варення вариться, дуже ароматні. Може через те, що на сонці нагрілися. Ароматні, не розрізані, але аромат віддають плоди.
соковиті, але не дуже повністю визрівши, а можливо це від кісточки не відстає. Спробую так розрізати. А цей більш визрівший. Соку дуже багато. Від кісточки не відстає. От можете бачити, ця сторона, що від сонця яскраво рожевого забарвлення має. Ну так, якщо на продаж, так як всі сорти я розповідаю, то потрібно обривати. Його вже потрібно вчора чи позавчора обірвати, щоб він влежувався. Бо ця, от подивіться, яке, дуже вже спіле. А тут ще ні. Не з сонячної сторони. То для себе, щоб повністю визрівши, треба тільки зірвати і з'їсти. Ну, неймовірно аромату. Прямо, я кажу, як якесь повидло чи варення. Соку, ну що я тут видушувати, дивіться, соку повно. Надзвичайно багато. Дуже високі смакові властивості. Він не солодкий, тут в мене зараз має достигати Extreme 6. Він солодкий, персик, а цей кисло-солодкий. І ця кислинка придає, ну, такого надзвичайного солодкого смаку якась. Шкірочка ніжна, прожовується легесечко. Хто любить без шкірочки, шкірочка знімається. І зараз спробую зняти шкурку. Шкурочку, де на сонячній стороні, також знімається. Але шкірочка дуже гарно знімається. Але шкірочка, ще раз говорю, що приємного смаку. М'ягенька, не тверда. Але той, хто любить, ну це в основному то діти, щоб був не волохатий, шкірочка знімається дуже легко. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.